Вітаю усіх у четвертому випуску подкасту «Бабая». І я так розумію, для декого це буде перший випуск, оскільки ми дослухалися до коментарів, до побажань наших читачів і слухачів і поширили нарешті наш подкаст на всі більш-менш відомі платформи для аудіоподкастів. І, відповідно, якщо ви не підписані на наш канал на Ютубі, трошки інформації про те, що у нас тут відбувається. Мене звати Євген Лір, я письменник, перекладач і журналіст порталу Бабай, а сам портал Бабай займається темною культурою, темною літературою, кінематографом і музикою в усіх їхніх проявах і намагається поєднати формат новинарні з культурно-освітніми матеріалами, з інтерв'ю, з інформацією про сучасних українських митців, які опікуються цією нивою. І, відповідно, у нас вже були подкасти з Павелом Сордом, ветераном, засновником видавництва «Дім Химер», письменником, поетом, Дмитром Вахніним, який є і очільником, і засновником книжкового гамазею, який фактично є дистриб'ютором темної літератури і альтернативної літератури на українському ринку, з Володимиром Кузнєцовим. І сьогодні у нас в гостях людина, на яку чекали, в принципі, усі підписники Бабая, і навіть ті, хто про нас випадково десь дізнався. Це видавець, письменник, людина, через яку формується, в принципі, образ темної літератури в Україні, Олексій Жупанський. Олексію, вітаю. Вітаю тебе, Євгене, вітаю всіх наших слухачів, коли б вони нас не слухали в будь-яку пору дня. Всім привіт. Так, і сьогодні у нас насправді є дуже серйозні всі перспективи зробити це найдовшим подкастом в історії, оскільки лише самих запитань від читачів до тебе прийшла рекордна кількість, це 34 штуки, враховуючи коменти під репостами і в особистих повідомленнях. Тому одразу технічна інформація. Я перепрошую, якщо якесь із запитань тут не прозвучить, тому що, ну ж розумієте, 34 запитання – це вже окремий подкаст. Ну дивись, деякі ми будемо просто ігнорувати, над деякими будемо сміятися, а деякі будуть, якщо будуть цікаві, ми з тобою їх можемо розгорнути у нескінченність, плюс-мінус майже, ніч у нас довга, так що давай. То є так. Та, ми як справжні нічні істоти пишемо подкаст вночі, тому все. Але насправді, та, перше запитання для тебе у мене буде таке, що досить давно цікавить, в принципі, і мене, і, думаю, більшість читачів серії «Альтернативи» точно. Чим ти займався до того, як прийшов у літературу? Оскільки відомо, що ти до того, як було засновано видавництво Жупанського, працював у видавництві «Юніверс», але от до цього, чим ти цікавився до початку літературної діяльності? Ну, до початку, власне, щоб щось робити самому в цьому, в цій галузі, в цьому напряму, то я читав літературу, скажімо так, з дитинства, з раннього дитинства, мені подобались книжки, подобалось читати. Ось, поміж того, там, це було завжди, тобто я не припиняв читати, але це було, ну, не тільки, так би мовити, професійне читання, а просто читання для себе, для душі, за цим таких хаотичний такий серфінг в морі літератури, де просто випадково там або завдяки друзям, знайомим, чи десь щось прочитавши, ти майже навпомацьки намацував те, що тобі цікаво читати, те, коли тобі цікаво залюхатися цими літературними хвилями, книжковими. Ось, і ну, зауваж той час, якісь там 90-ті, нехай там так, і початок 2000-х, тоді ще не було такого вільного доступу до інформації. Ось, і це додавало якоїсь певної гостроти в полюванні за книжками, за авторами, за інформацією про них, тому що зараз ти відкрив там інети, там Вікіпедію, не Вікіпедію, але ти можеш нарити купу інформації про будь-якого письменника, і немає для тебе якихось таких терінкогніто білих плям, яких ти хотів би для себе прояснити, але немає цієї інформації, і ти її не можеш знайти. О, як так само, наприклад, у мене було з Лавкрафтом, коли я вперше взагалі прочитав згадку про нього. В якомусь метал-журналі, там це взагалі було про всякі метал-групи і подібну музику. І там була така тематична стаття про Говарда Лавкрафта. І вона була наскільки така, не зовсім, як так би мовити, там наскільки було конкретики, а скільки просто такої якоїсь завольованої, скажімо, міфотворчості спроду самого письменника, його постаті і творчості його, власне, що мені страшенно захотілося його почитати, але
його ніде тоді було взяти взагалі. І цей Генштат був закритий лише через купу років. І ти знаєш, коли вперше прочитав кілька оповідань Лавкрафта, там «Морок над Інсмутом», здається, і «Колір з поза межі світу», я був розчарований, тому що ця от фантазія, коли в тебе мінімум інформації, то її домальовувати, добудовувати починає твоя фантазія. І в мою уяві Лавкрафт постав чимось таким, просто взагалі, ну, набагато таємничішим, таким незвичнішим і зловіснішим, ніж він насправді був. Я був страшенно розчарований, почитавши ці, ну, гарні загалом, звісно, повісті і оповідання, але, ну, не настільки такі моторошно круті, як мені тоді намалювала моя свідомість. Ну, це так, в кількох словах про те, як ми це все починали, інтереси і так далі. Ще бойлери стави було, коли мені зовсім грошей приспічило, університет я закінчив, а за спеціальністю індонезійська мова, а я якось, ти знаєш, якось не виходило працювати в Україні, не були потрібні спеціалісти з індонезійської, і я вирішив, що раз так, то, ну, а от потреба там от спеціалісти, які ставлять бойлери, ці крутять гайки з трубами, якраз тоді була, ну, принаймні, це живі гроші. Ось, і я тоді цим займався так. Дуже швидко мені це набридло, я зрозумів, що все-таки мені цікавіше якось сидіти за комп'ютером, там, ну, в даному випадку, і з інтернетиком якимось, нехай навіть тодішнім дейлапом, і все-таки чимось займатися більш таким пов'язаним з текстами, з книжками і так далі. Там. І відтоді я пішов вже більш в цьому напрямку, більше я не грав ще в сантехніка, в монтажника бойлерів. Ось, це в кількох словах. Чуєш, а як ти взагалі вийшов на індонезійську мову? О, це була суто випадковість. Хто з нас у 17 років, коли його єдине, що в житті цікавить, це є, знає, там, випивка, дівчата і там якась музяка, хто знає, ким він хоче бути? Ні, ну, можливо, зараз вже молоді люди знають, якось час міняється, і все ніби так швидше розвивається, і доступ до інформації не такий, як були в ті часи, коли мені було 17. Але, скажу відверто, я не знав, мені було байдуже, аби це були не точні науки, от, і не природничі, ну, тобто там математика, фізика, хімія, от я знав, чого я точно не хочу. А все інше пов'язане з якимось, з філологією, там, з лінгвістикою, з мовами, це мені просто видавалося, що там можна легше відпетляти від цього всього, і я, в принципі, не помилився. І, ну, вийшло поступити на індонезійську, тому що не вимагалося здавати вступних іспитів індонезійської мови, тому що, ну, ми її мали вчити з нуля, її тут ніхто не знав. І можемо якісь бази здати, там, іспити, типу англійська, там, українська література і так далі. Ось, і вступити, ну, така екзотика, знаєш, індонезійська. Ми мали бути перші 9 спеціалістів в Україні з індонезійської мови. Нам малювали такі перспективи, що, як казав мій одногрупник на першому курсі, він був надзвичайно амбітний, на відміну від мене, наприклад. Він казав, що, божечки, ви знаєте, нас 9 чоловік на всю Україну. Ви уявляєте собі, нам шлях лише в дипкорпус. Дипкорпус нікуди інакше. Нас по всьому світу нас життя розкидає. Він зараз таким от придихом. От. Через багато років він зараз займається тим, що на Закарпатті в цих от тунелях, наскільки я чув, це таскає туди-сюди ці пральні порошки, оцю всю якусь побутову хімію. Тобто у життя є своє таке от витончене почуття гумору. Саме так. Дипкорпус. Але чому? Дивіться, все одно це міжнародні зв'язки. Погодься, він з України і Угорщини, здається. Це все підтримує певний контакт. Тобто, ну, майже так, як не хотів сталося. Ну, насправді, так, і індонезійська мова єдине, що тут зайве. Так, індонезійська мова. Ось, і справді, от, це була випадковість, але вона, що мені дав універ? Універ дав мені, по-перше, вміння вчитися, справді, тому що в школі з різних причин нам цього вміння не дали, або ж ми не хотіли чи не змогли його набути, а в універі нас навчили вчитися, як би це дивно не звучало. Ось оцей навики, коли ти маєш засвоїти якийсь певний масив нової інформації для себе, і ти починаєш це робити інакше ніяк.
Ну і плюс ще гарних друзів на все життя, це теж дуже, дуже важливо. І вміння комунікувати вже на якомусь іншому рівні, тому що сам розумієш, школа – це школа, а саме комунікація в університеті – це трошки по-інакшому, цікавіше, жвавіше, я б навіть сказав. Ось. Ясна річ. І через те, що тобі 18 років, ти офіційно тепер можеш, в принципі, купувати і відвідувати все, що тебе цікавить. І от, до речі, у нас є читацьке запитання вже до цього. Я трошки переформулюю. Яким блек-метал гуртом ти захопився взагалі вперше в житті, і як ти прийшов до такої музики? Так. Ну, до блекметала я не буду оригінальним, до блекметалу я прийшов там через doom metal і через death metal. Ось так. Ну, ці всі шкільні роки, от ці всі юнацькі, там знаєш, от, мабуть, по собі знаєш так само, там є такий оці от дуже стрімкий розвиток твоїх і зміна твоїх музичних вподобань. Там коли буквально кілька тижнів чи там місяць якийсь грає взагалі дуже велику роль, і ти міняєш абсолютно все. От в моєму випадку я тоді з'явив в Бучі 90-х, і у нас було не так як скрізь. В Бучі оцю от довкола метал. Тоді це було модно, ну, тобто це не було якесь саме стилістичне і світоглядне якесь музичне гетто, як це було в багатьох містах там початку середини 90-х, а у нас в Бучі саме такий от метал, там death metal, doom metal і всі ці там похідні, але в основному любили doom, death, ну там grindcore може трохи. Так ось, його слухали якісь такі, знаєш, такі, ну в принципі гопніки. Довкола гопників, і оце все діло. Ось. І ну, там в мене просто були там знайомі, там, ну, це якісь райони, знаєш, ти там ріс, живеш і там з кимось спілкуєшся, з кимось дружу, з кимось ні. Так от, і в нас така вся довкола гопота на районі слухала, от там, ну, знаєте, там Тіамат, культуру, Майден Брайт, оце все там духерію ту саму, і зараз дивуюсь, як таке можна слухати, особливо там, в Бучі 90-х, коли ти ходиш там на адідасах, на треніках, там десь там от б'єш слабших і отримуєш від сильніших там, і починаєш свої перші експерименти з наркотою. О, тому що ну, скрізь я слухаю якісь там коліджі, там, чи там, ну, там, якийсь там репчик, може ні, ну репчик тоді теж був на маргінусах і в загоні цьому гетто. Типу неформальському. Ось, і нас отак от було, і я так, ну, десь там, господи, починаючи від якихось там Bon Jovi, там Guns N' Roses, там трошечки почав слухати. Потім це стрімко, тому що якісь тусовки, знаєш, я не те, що там з цими гопниками прям дуже сильно так от братався, але мені цей бік життя завжди був цікавий, це, знаєш, така от життєва побутова щирість, простота і все те. Ну це підлітки, ну, чим підлітки живуть. Там якісь там, ну, в нас тоді не було проблем, там, що там не продають алкоголь, ей, камон. Всі все продають, і дуже навіть жваво. Ось, і ці всі підліткові веселощі, так звані, да, мені це було цікаво. Ось, і там, Bon Jovi, Guns N' Roses, потім Bats, Metallica, цікавіше в рази, і от коли ти якийсь виходиш на новий рівень, такий от, ну, музичний, тоді, то ти все те старе просто відкидаєш. Ну, і все, більше я того не слухав, а Metallica, в принципі, навіть зараз можу піднатися і послухати. Потім мені там друг в руки тиснув касету, каже, на, послухай якось. Там був Тіамат Валдхани. Я зрозумів, що це щось зовсім інше. Це просто зовсім інша музика. Я так був вражений, вона мене просто з першого разу пройняла. На іншій стороні це була Sepultura Arise. Це було не так дивно, це було класно, але я розумію, знав, що це Sepultura. А такого думметала психоделічного я до цього ніколи не чув. І Тіамат мене вразив прямо. І я тоді зрозумів, що, мабуть, далі я буду купати в цьому напрямі. Ну, пішли ці всі Paradise Lost, Anathema, Modern Bride, і, там, Septic Flash, та купа їх було. Ось. Але Блеку ще не було. Це так дуже довго такими манівцями підходжу до цього запитання. І ось приїхав до мого друга там в Бучі, якийсь там на багато років, мабуть, там років на 5, а якраз... Коли тобі 17, то ці 5 років різниці не відчуваються так дуже, ти знаєш, потужно. І він приїхав так зовсім весь там, в цих футболках, там, Immortal, Burzum, і типу каже, що пацани, а що ви тут слухаєте? Ну, ми ж теж слухаємо. Ну, ми такі, ну, там, Paradise Lost, Sentence, Тіамат. Він такий, ха! Каже, пацани, це все попса. А ми такі вражені до глибини душі, смислі попса. Сам ти попса. Як це так? Він каже, ні, зараз треба слухати блек-метал. Ми такі, ну,
старший товариш, то каже, треба слухати Black Metal. І що все таке, воно став? Ну, ясно, це просвітницька діяльність, він там врубає там, бурзом якийсь, там, чи там Emperor, якраз тоді вийшов, це буде 97 рік, вийшов цей Essence of the Walking at Dusk. Я слухаю, там думаю, боже, яка чуш, нафіг що взагалі кому треба, особливо цей бурзом 94-го року, здається, Фісліс та Рос. Оця повільна розкачка, пісні на 10-15 хвилин, і в кінці, як взагалі, щоб там заснути оці такі довжелетні амбієнтні треки, такі думаю, о, ні, це щось зовсім. Але потім десь там через місяцок я якось плеєрі взяв, там, де був звук кращий, тут були це ж касети, все. І я оцінив Essence of the Walking Emperor. І я там побачив, от нічого собі, думаю, там такі складні структури музичні, це складніше, ніж все те, що ми слухали до цього. І звук, ну, цей підхід до звучання, він спершу ніби відторгає, але потім ти розумієш, що це от такий нарочитий бруд, це теж дуже класно, це такий от, там стіна звуку, це все вибудувати, оці звуки ландшафти, блін, це класний підхід. І, ну, тобто, Black важко одразу полюбити, ну, як ти сам розумієш, навіть після оцих цих музичних досвідів, там Death Metal, чи там Doom Metal, чи там, хоч, господи, будь-що, там хардкор якийсь, але потім воно тебе приймає, да. І десь в 97-му році я прямо почав це все слухати, всі ці Emperor, Burzum, там, Сатирикони, і так далі, і так далі. І тоді ж, до речі, і виявилося, що в Україні є такі хороші штуки. Ну, це був там на той час, те, що я знав, принаймні, це був Nocturne Mortum, ось, Godhorn, пам'ятаю, перший я почув. Ну, такий трошки такий легковісний був записаний, але він красивий такий був. І Lunar Poetry потім 96-го року я десь там вичепив у когось. До речі, тоді було українські гурти, оці купити набагато важче дістати, ніж закордонні. Тобто там прям передавалося так трепетно з рук в руки, коли дивіться, це Україна, це Харків, послухайте. О, да. От якийсь такий був шлях там до Black Metal. Досі його люблю. До речі, так. От я якраз питання стосовно Nocturnal Mortum, ти їх згадав, і тебе питають, який у тебе улюблений альбом Nocturnal Mortum. Так, це знаєш, як це часто буває, ці сентименти, мабуть, перший, Godhorn 97-го року, він такий чудовий, романтичний, я би навіть сказав. Це знаєш, ти десь його поставити на колоночку, чи там в плеєрі, і ходити з дівчинкою за ручку, там, от замріно десь там під повною місяця, ну якось так. Знаєш, наші слухачі, які не знають, що таке Black Metal, гуглять альбом, намагаються дівчини відвести під це. Ну, це цікаві досвіди будуть. Я думаю, що про це після цього там буде цікаво, який буде відсоток, що дівчина більше не захоче ніколи гуляти за ручку. От, якщо дівчині сподобається, одружуйтесь, ти все ваше єдине, все. Да. Так, є питання ще топ-5 українських гуртів виконавців загалом. Так, хороше питання, давай, ой, господи, так страшно когось образити, особливо. Так, можна більше, якщо що, можна більше. Ну, ладно, давай все-таки спробуємо якось втиснутися в топ-5, а якщо ні, то ні. Так, добре, їдемо. Сум, звісно, мені дуже прикро, що вони наразі припинили своє існування, але ну, знову ж таки, смерть – це завжди початок чогось нового. Я думаю, що на базисі цього гурту щось вони має щось нове, можливо, навіть і цікавіше ще. Я б це навіть дуже цього хотів. Ось, вперше я гурт Сум, власне, я як такого його майже і не почув. Але там, де я був, він мав виступати, і вже десь початок виступу затягувався якусь там глибоку нічну нескінченність. Це було Алектакнідо 2005 року. Ось. І вже всі виступили, а в Сумах щось вони ніяк не могли почати. І їхні прихильники, їх там було кілька, не так і багато, але були такі найзатятіші. І ну, ми чекали, десь, не знаю, там до третьої ночі, потім врешті вже пішли там ночувати, і ми ще там, ми так по трасі відходили від тієї галявини, де проходив Electric Idol, і ми все одно чули оці от крики «Сум! Сум!» Це їхні фанати викликали, щоб вони вийшли такі і виступили. І десь вже там, от, ще далі відійшли, ми почали виступати. Я почув, як я вже потім дізнався, цю от голосіну Олекса, який почав так прямо вити в цю ніч. Це було, так, це був, до речі, це був перший раз, коли їх почув. Кова, так, якщо ти нас слухаєш, пиши альбом. Пиши альбом, так.
Ось, що ще, да, я буду так от скакати просто з враження на враження. Далі, от те, що мене там із нового, те, що для себе відкрив, мене прямо пройняло цієї осені, це одеський, але ми потім підказали, що це зараз може вважати загальноукраїнським, тому що учасники з різних міст, ось, але нібито Вайдвард починали в Одесі. Ось, Вайдвард, їхній останній цьогорічний альбом, він просто прекрасний. Якщо хтось із знайомих їхніх мене чує, то просто передайте учасникам Вайдвард, що вони прекрасні, їхній альбом просто, ну, чудовий. Він не так вчепив цієї осені, що десь, здається, майже місяць слухав щодня. Це вже зовсім який, знаєш. Це було дуже-дуже нездорово, тому що, ну, блін, так не можна з такими речами їх до дірок заслуховувати, але я нічого не міг із собою зробити. Ось. І справа в тому, що мені кілька років тому знайома зі Львова, Тляна Миськова, вона там всякі концерт організовує, все таке, казала, що ось Одесити, Вайдвард, такі, типу, ну от, пост-блекметал, з такими джазовими штуками, послухай. А вона щось тягло на якусь таку хтоність от блекову, там, чим брудніше, чим мінімалістичніше, тим краще. І я на тій хвилі, це їхній перший альбом 2017 року, здається, я якось так і не зміг сприйняти, послухав раз і відклав, тому що щось не те. Але от цієї осені ми щось випадково у фейсбучиках там за музику почали говорити, і Володимир Кузнєцов щось так дуже наполегливо каже, ні, а ти цей послухай, от цей послухай новий альбом, він просто шик. Я таки якось слуханув, і да, пройняло, дуже хороші, дуже-дуже класно. Цей другий альбом просто це, так що Вайдвард по праву так само займається от місце в п'ятірці моїх улюблених українських виконавців. Так, що ще? Ну, звісно, Каса Украния. І так само, до речі, цієї осені, ця осінь взагалі, осінь прекрасних альбомів от українських виконавців, Каса Украния, Офіра, ну, я не знаю, це просто, це така вишка, це така, просто такий музичний і духовний, просто якийсь такий надлам прямо, ну, це дуже потужно. І, Ната і Леонід, вони зараховують Касу до даркфолку, ну, можливо, там от якось по тих, як сказати, по тій естетиці, яку вони ретранслюють, так, це даркфолк, але знову ж таки, наскільки нестандартний, а якщо це ще брати разом з музикою, то це, ну, коротше, для мене аналогів немає. Ну, я нічого такого близько за аналогами в світі, я не знаю. Ну, принаймні, з того, що я слухав. Є якісь певні, десь там якісь там елементи, моменти, але коли це разом слухається, то Каса Украня – це Каса Украня. І нічого більше, ну, нічого схожого немає, як на мене. І я дуже люблю цей альбом Офіра, він просто, ну, там всі пісні як одна. Така осінь просто. І до речі, і надзвичайно прекрасні тексти пісень. От знаєш, от буває там, що слухаєш якась така класна група, хороша-хороша, або ну, там, якийсь там період тобі там життя подобається, і думаєш, божечки, що вони таке співають класне, ну, там же ж і музика така, і голос, і там, вокал, все. А потім ти такі себе якось цю свою лінь пересилюєш, ти п'яш лізти в тексти, і дивишся, що, а там, ну, ця пафосна, красива, сумна, бо якась така, ну, велична, ну, могутня музяка, а там щось полюбила, розлюбила, там, я пішов, там, через це розплакався, вона знову розлюбила. І, ну, це, якщо що, там, наприклад, про Лакримозу, яку я там колись дуже любив, але варто подивитися мені якийсь кліп, чи почитати текст, ну, переклад з німецької, цих їхніх пісень, як я, моя любов так розчиняється, і просто я волію це забути. Так от, з Касою Украйною це зовсім не так, от там справді, там наскільки все потужно, от кожна складова, ну, це дуже могутній, класний альбом, групу цю люблю ніжно і взагалі. Так, що ще у нас? Ну, 1914 тут навіть без особливих коментів. Перша світова війна, трагедія, і це все на такий doom, blackened doom, чи як це все називати, покладено. Ось, і варто бувати на будь-якому їхньому концерті, щоб зрозуміти цю потужність, цю енергію таку, от, яка від них прямо от пащіють вони, цим подобається, люблю їх. Так, не можу тут не згадати, звісно, Друдх. Ну, Друдх – це наше все українське, це оцей блетік, і, ну, для мене це взагалі це, от, ну, найвищий ешелон світового блекметалу, і там мало поруч з ними хто стоїть. Ось, Друдх, так, це прекрасно. Ну, і Ноктюрнули наші дідусі,
ці засновники майже і так далі українського цього блеку. Чомусь в Харкові скільки цього блекметалу, слухай, чому так? завжди цікаво. Запрошую майже щоразу, коли згадую хтось, а чому у Харкові така метал-сцена? От згаданий вже Олекса Блідий, каже, тебе так приїздіть, покажу. В принципі, не факт, що переживе, то подорожче. Ясно, місце сформувало. Так. Там, я так розумію, в принципі, оця Слобожанська тусовка, вона, я дуже сподіваюся, що скоро вибухне все ж таки текстом Євгена Твердохліба, який, може, все ж допише роман. Тому що от вся ця атмосфера харківська, вона настільки проймає і музякою, і текстами, і, в принципі, постами на Фейсбуці. От ти відчуваєш, що цим живе Слобожанщина. І що от це рано чи пізно має у чомусь втілитись. Ну, ти бачиш, навіть от людей там це от змушує, бо там стимулює писати там цілі, не знаю, там, геніальні альбоми, от такими пачками, Друду заліз, такі плодовиті досить такі хлопці, ти ж бачиш по дискографії, але один лише от Женя Твердохліб в персі ніяк, ніщо його не бере, ніяк він не може дописати нічого. Ну, загалом, я думаю, я, можливо, когось і забув, нехай не ображаються, але, ну, чесно, це, здається, 5 якраз їх і вийшло, от, в нашому 6, переліку. Ну, майже. А, навіть 6. Ну, добре. Ну, ще 2 ще 6, і, в принципі, нормально. Ну, добре, тоді 6 нехай буде. Якщо я там зараз досі нічого такого не згадав, то якщо може піти про електронні сцені, це вже буде якась тема іншої програми. Так. І останнє запитання по музиці, просто не можу не спитати. Володимир Кузнєцов хоче законтрити те, що я спитав у нього, і питає це у тебе. Найугарніший музичний двіж, на якому тобі довелося побувати? Ох. Зараз треба так, знаєш, от, ну, ладно, щодо найугарніший не знаю, а щодо, ну, от, те, що на все життя запам'ятаюсь, воно мене пройняло, то це буде концерт Тіамат, до речі, коли вони приїжджали, ух-ух-ух, рік то я трошки призабув, ну, десь плюс-мінус, нехай буде там в 13-му, чи там трошки там раніше, чи пізніше, точно не скажу, чи там 14-му, в 13-му, мабуть. Ось. Це був цей фестиваль, який Олег Скрип організовував. Він був безкоштовний, до речі, і там на одній сцені, це на Труханому острові в Києві, виступав Клау Фінгер, який мені, ну, чесно кажучи, тобто це не герої моєї юності, хоча багато ми з ними друзів пішли там прямо, це фанатіли і фанатіють від них. Ось. А на іншій сцені виступали наші українські Stone Jesus. Ось, і потім після них виступали в лісі на сцені Тіамат. Повертаючись до того, як я розповідав, що мене пройняло оце, от з першого разу Вайлдхани просто мені наскільки в душу запав, от і тоді я почав слухати Doom Metal цей весь. А я тоді, коли слухав цей альбом вперше, я лежав собі там посеред, у кімнаті в себе ніч, десь там це Буча, у вікна сосни, там от заглядають місяць, так все прямо романтично. І я тоді чомусь, я не знаю, чому я собі уявляв, що от це все має бути на якійсь от посеред ночі, на якійсь лісовій сцені. Ну, чомусь там якісь були такі семплики в одній з композицій, там ZR, здається, чи що там, пускай перехід. Це не концертник, це був просто студійний альбом, але там на якісь семпли використовували, схожі на якийсь свист, посвисти, знаєш. І це мені щось, ну, от, асоціація така була, що це десь сцена в лісі, це повільна музика така от, психоделійна, і це все якось так воно виглядало. То є все, це моє перше враження, коли я вперше почув Тіамат. І тут уяви пройшло, ну це десь був який там рік 96 чи 5. І тут пройшло купу років, і оця картина, прямо сцена моєї свідомості, вона справджується. І я стою посеред лісу, сцена, якісь такі от тьмяні ліхтарики, освітлення, і виступає Тіамат там, навіть, з тим самим ZR. І я тоді якось так, знаєш, ну, впіймав якусь таку, я не знаю, навіть це відчуття, коли ти просто торкаєшся себе через багато років, от повернеш і кажеш, ей, дядя, все таки буде, те, що ти собі нафантазував чомусь. Це було дуже якесь таке, знаєш, прямо дивне, але приємно-прекрасне відчуття. От, і, мабуть, це найкращий концерт, зважаючи на весь цей от контекст. Найкращий концерт, або там найтакий, знаєш, точно найпронизливіший для мене. Ось. Ну, було купа різних класних, звісно, інших концертів, але це, ну, саме тому, що так сталося, от я його найбільше, мабуть, ціню його, дорожу ним. Ось.
Насправді дуже лінчевська така сцена, от з того, що ти описував, загалом сюжет, ліси, сосни, гурт посеред лісу, і ти повертаєшся сам до себе. Ну, атмосферно, я вже думаю, що було б цікаво референс на це десь побачити у твоїй подальшій творчості. І от, до речі, якраз повертаємось нарешті до теми літератури. Про перші книжки я не питатиму, тому що дуже багато наявно про це інформації в інтернеті, тож я хочу, щоб наш подкаст трошки був свіжим. А тут є до тебе розлоги запитання стосовно «Чорного генсека». А саме, під час прочитання Сергію Голубєву здалося, що книжка – це взагалі мікс між містикою Лавкрафта, наркотріпами Філіпа Діка і радянським трешем Бодров'янського. І ну, запитання тут, чи це було задумано від початку, чи вийшло випадково, а я від себе скоріше додам, от ця атмосфера загалом «Чорного генсека» – це більше твій читацький досвід, чи все ж життєвий, який ти доплів до певної точки горіння? Ну, дивись, почалося все, да, цікаве запитання, насправді, я люблю про це говорити, ну, в цьому колупатися, скажімо так. Як воно почалося? Почалося це, насправді, з формальних літературних ігор, о, таких, ну, взагалі такий постмодерн-постмодерн. Ну, але, звісно ж, його теж треба було змішувати чимось таким життєвим, власним. Я якраз їхав, ну, це взагалі моя історія, звідки я це придумав першу частину. Взагалі вона була окремішня, вона була просто окрема, оце от, вона колись виходила в цьому оповіданням «Godspeed Black Emperor». От, одноіменно з гуртом оцим канадським, ось, а вже потім вже я це все трансформував, бо це «Божий чорний генсек», коли вже це став роман, в якому та от частина, вона лише просто є одною із трьох. А, так ось, це просто потяг, літній потяг наш плацкарт і ці всі пейзажі за вікнами цими запелюженими, якісь степові такі, виповнені сонцем. І люди всередині цього потяга з цими курками, яйцями і там такі ці спітнілі алкогольні обличчя, оце все. І в мене тоді собою була книжечка Лавкрафта, я перечитував його вкотре, щось якраз, подумав, що це буде як дуже так співзвучно атмосфері подорожі Укрзалізницею у плацкарті, і я перечитував, якраз тоді була ця повість «Морок над Інсмутом». Ось, от, там, знову ж таки, якщо там хто не пам'ятає, там, як головний герой приїжджає таке якесь дуже депресивне приморське містечко, де все якесь таке, все розвалюється, ветхе, дивні люди, якісь такі, все це от атмосфера такого старіння і розкладу. І от це все там відбувається, ці всі події, такі там дуже багато цих описів людей, детальних цих вуличок. Ось. І я в цьому потязі читаю цю повість, дивлюся навколо, і ці всі знову ж таки пейзажі, якось там південно-східні пейзажі якісь такі. І я розумію, що мені було цікаво зробити це, ну, з такою певною, звісно, як сказати, з гумором, чи що, саме гумор на цих от контрастах. Тобто взяти цю от буквально лавкрафтівську, цю от, як це сказати, ну, це, ну, там, сюжет, не сюжет, просто, ну, да, справді, цю от каркас. Оце взяти лавкрафтівський і тільки це покласти на оці наші реалії. Ну, я там ще погрався в цей такий Радянський Союз, який не закінчився, але ну, от, по факту у нас навіть зараз мало що змінилося, якщо так уже брати базово. Так, ну, тобто в Укрзалізниці принаймні точно, ну, інколи таке враження буває, складається. Ось, і тобто це все оновити, покласти на наш ґрунт. І це було б смішно. Ну, тобто, мені захотілося просто пожартувати, мені взагалі хотілося в літературі багато жартувати. Ось, дожартувався. Зараз менше хочеться жартувати літературу, принаймні. Так. І я тоді оце написав, оцю повість, мені це здалося дуже, дуже таким милим і грайливим, що там замість Інсмута це буде якесь таке умовне, східне чи південне наше місто, це такою славною шахтарською історією, але щось вже не так. Тобто, якісь, ну, так само цей розклад, занепад, а, ну, ти ж розумієш, що воно якраз дуже так надається сильно навіть і, ну, до таких саме атмосферних штук. Ось, і це була перша частина, так що вона якраз абсолютно формально літературна, з усіма якимись там цими референсами до Лавкрафта і так далі, і так далі. Ось, дописав вже був. Писав потім інше щось там, інша книжка була. Але мене щось то не відпускало, та історія.
вона загалом-то була завершена. Ось. Ну, тобто вона так завершити багатозначно, ну, або та не однозначно завершена, що головний герой таки, скажімо так, все печально закінчилося, він там потрапив в лапи тієї якоїсь спадщині Тоні, от, яка, виявляється, з ним була там майже з самого дитинства. От, такий так само шлях до дитинства, кудись, ніби ти їдеш кудись якесь далеке чужатове місто, виявляється, ти приїжджаєш до самого себе, в своє дитинство, і там якраз відкриваєш якісь неприємну правду про себе. Знову ж таки, цей каркас сюжетний моруку над інспотом. Але потім мені так було сумно, що це так закінчилося, а ну, як же ж так, ну, головний герой то мав же ж якось переродитися, а далі що? Там і буде так от, так само, тому, цей, топтати ту суху випалену сонцем землю якогось того південного неіснуючого міста? Ні, думаю. Нас же ж як в житті буває, а потім вже треба їхати завивати столицю назад, повертатися вже з новими можливостями, знаннями і так далі. І мені так совершенно захотілося написати про подальший перебіг долі цього головного героя Олексія Зузьменка, як він повертається вже оновлений і інший в столицю, як він починає, невідомо, що і навіщо робити, але це має вкладатися враження, що це надзвичайно важливі штуки, які всі розуміють навколо, включаючи головного героя, окрім самого читача. Ось. І так я продовжу, але знову ж таки різниця в написанні це десь років 5, ну, між першою частиною, між потім другою і третьою. І там уже, там, звісно, я теж пустував літературно, але вже без жодних лавкрафтівських цих от каркасів. І взагалі, ну, Лавкрафта я там забув, тобто це було десь там справою першої частини. А тут уже було, ти знаєш, тут уже абсолютно це такий, ну, мій, нехай буде особисто київський текст. І там, ну, не лише київський, а взагалі про нас, про те, що я бачу навколо, про те, що насправді Сулук то не помер, і щоразу, ну, я бачу ці всі підтвердження навколо, в нашому соціумі, в подіях, в наших щоденних новинах. Ось. Солок не помер. Я так жалкував, що я захотів просто без жодної причини погратися в цей такий, знаєш, альтернативну типу історію. От, що там Радянський Союз не розпався, все триває, і що там в якомусь правильній реальності він продовжує існувати. І потім мені це навіть не було цікаво, що, ну, саме оця, типу, якийсь такий фінт, який, ну, типу, не має під собою жодного базису. Але зараз то я розумію, що, можливо, це якраз і правильно було зроблено, тому що саме так от буквально тикати носом цю всю радянську символіку, цю всю естетику, це правильно, тому що, окей, нас зараз там немає цих там вулиці, там змінили назви цих імені Леніна, імені там якогось там Комінтерну на щось інше, але зауважте, в багатьох містах, з яким болем і скрежетом це відбувається навіть зараз. Прийменування. Але, ну, голови то не відвертиш, навіть не прикрутиш. І я зараз навіть бачу, що люди, які, мабуть, цього і не застали, вони все одно, оця атмосфера Совка, якого всі так ховали дружно в 90-х, але, виявляється, не поховали. І цей кадавр, це тіло знову комусь, гальванічні струми його оживили. І він тут, він серед нас, оця от атмосфера, дух Радянського невмирущого Союзу. Я не знаю, що скільки має пройти часу, скільки має змінитися поколінь, поки оцей от світогляд, оцей якийсь такий страшний, жахливий світогляд, він не зникне. Не знаю, так що навіть, в принципі, зараз не рукую, що там є всі маркери радянські в тому романі. Ну, це якось так. Текст при тому, що універсальний, тому що якщо взяти, от, наприклад, добре пам'ятаю цей уривок, де там на сторінку речення йде про Улялюма, який починає, якби так, без спойлерів, займатися канцеляристикою, скажімо так. І от якщо взяти конкретно цей епізод і просто подати його без контексту, то ти не одразу, в принципі, зрозумієш, що йдеться про Савок, а не про сучасність. Тому що усі там оці маркери, типу там Догани, листи пошани, листівки на 8 березня, це все воно досі наявне і змінилося, мабуть, лише те, що їх друкують на принтері, а не на чому друкували в Радянському Союзі. Це все процвітає досі, так, ти правий. От, і тоді ми підійшли так гармонійно до питання актуального. Власне, от буквально вчора завершився більш-менш досить неприємний
казус, коли, ну, для тих, хто не в курсі, дуже стисує переказ ситуації, видавництво, книгарня, інтернет-книгарня Якабу, ну, в принципі, весь свій час, протягом всього часу існування співпрацює з російськими видавництвами, закупає у них книжки, це і Ексмо, і Азбука, і вже відома зараз дуже печально Альпіна Паблішер, ецетера, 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 і, ну, це відбувалося протягом всього існування мережі, і саме тиждень тому інша книгарня, книгарня Є, яка є фактично лідером серед офлайн книгарень, а якби це лідер відповідно через онлайн, і книгарня Є зробила допис про те, що Якабу співпрацює з росіянами і що це недоречно робити під час війни. Ну і відповідно пішов дуже розвогий, дуже неприємний брудний срач, де фактично змішалося все, якісь інтереси суто комерційні, і ідеологічні, і політичні, і все це. Якщо ви про це дізналися тільки з подкасту, я вам щиро заздрю, що ви всього цього не читали. Тож, та, запитання таке, як ти взагалі ставишся до цього болісного питання співпраці з російськими якими будь-якими організаціями, оскільки зараз побутує думка, яку навіть висловлюють представники Міністерства культури, ну, без імен, але все ж, що зараз працювати з культурою в Україні і при цьому ніяк не комунікувати з росіянами фізично неможливо. Ну, дивись, я щодо, скажімо так, російської там культури, там книжок, ну, похідних, да, від культури, я нічого не маю проти, якби вона була в вакуумі, да, тобто поза нами і без нас. Але, ну, як любив казати наш професор лінгвістики Тищенко, так історично склалося, що в наших реаліях російська культура, ну, в нашому випадку книжки, зокрема, як продукти цієї культури є, ну, от відверто ворожими нашій культурі. Разом вони от тут, на нашій території, існувати не можуть. От, на території Росії жодних проявів української культури, окрім наших цих заїжджих фіглярів, які, ну, насправді то транслюють так само російську культуру, але виконану ними українськими виконавцями, ну, номінально українськими. Ось, вона ніяк не представлена в Росії, тобто справді українська культура не може бути представлена, тому що Росія її, ну, агресивно відкидає. І так само агресивно нав'язує нам свою культуру. І, ну, власне, нав'язання її культури – це лише один із, ну, знову ж таки, на мою думку, от, таких от елементів, взагалі, все ще от присутнього, притаманного їм бажання захоплювати, завойовувати, знаєш, це таке, якесь таке, оці всі середньовічними якимись методами, ну, тобто вже в багатьох культур і народів це все якось трошки, принаймні, видозмінилося зараз. Не так зараз воюють, не так зараз ведеться війна, захоплення, асиміляція і так далі. Лише росіяни десь залишилися десь там, давно, в тих давніх часах. Так ось, зараз, особливо зараз, цей період, коли у нас іде справді війна з Росією, хай там гібридна, не гібридна, але це реальна війна, на жаль. Ось, то російська книжка є, на мій погляд, є таким самим, такою самою зброєю, яка досить таки ефективно воює там, в даному випадку за свідомість людей, свідомість наших людей, і вона це робить ефективно, на жаль. І я пам'ятаю насправді те, що було з українським ринком до 2014 року. Ось, я смутно пам'ятаю 90-ті, мені це не дуже було принципово цікаво. Ось, я пам'ятаю 2010-ті, коли я почав працювати в видавничій галузі українській, я пам'ятаю ті реалії ринку, як видавництва там, ну, чесно кажучи, переважно більшість видавництв просто жевріли, ледве виживали. Мережі були, всі книжкові мережі були російські. Ось, російський книжковий ринок – це, власне, весь пострадянський ринок. От. І для людей, які просто трошки не розуміють це алії, як це все робиться. Чим більший наклад книжки, тобто кількість надрукованих примірників, тим дешевша собівартість одного примірника. Ось. І сотні тисяч російських книжок, які вони успішно в 90-ті поширювали по всьому пострадянському простору,
собівартість кожної такої книжки була там, ну, умовно, гривня. Ну, серйозно. Ось. А української книжки, яку там ледве можна було продати 1000 примірників в Україні, собівартість була там, допустимо, там 50 там, чи там 70 гривень. От. То як таким чином взагалі можна було конкурувати, коли там так коштувала там 10 гривень і її продали скрізь, тому що всі були мережі російські. А українська книжка, там, яка там ледве її там якось народили, коштувала там от 150 гривень. Ну і все, її навіть не хотіли продавати, тому що назовки мережі були російські, ці якісь окремі магазинчики погоди не робили. Ось. Це просто, ну, це до там питань вільного ринку і там чесної конкуренції і так далі, там, ну, часто закидають. Ну, а чому ви тоді там, чому ви хочете там якісь квоти чи ще якось, а не хочете чесно конкурувати? Да, ну, от вам і вся чесна конкуренція. До того ж, ну, як мені здається, тут я не буду, звісно, там, стверджувати, тому що свічку не тримав, але я так розумію, що саме питання культури і книговидавничої галузі загалом для російського там не навіть не бізнесу, а для російського уряду і для російських там оцих спецслужб, які ведуть якусь там зовнішню діяльність у регіонах, які їм важливі, які їх цікавлять, для них це дуже важливі штуки, які вони всіляко намагаються підтримувати. На відміну від нашої держави, тут, да, як завжди плач, я завжди кажу, то хоча б не мішайте, не заважайте, якщо там у вас немає прям бажання аж так боронити цей фронт, знову ж таки, від зовсім агресивної, ну, войовничої прямо діяльності тут у нас, російської, я б навіть сказав, російського підрозділу ФСБ, якщо говорити так от вже зовсім відверто про присутність їхньої книжки тут у нас на ринку. Тому що, ну, ти чудово знаєш про останні скандали, коли знову ж таки почало проявлюватися російський підхід до, наприклад, перекладів. Ось, коли там переписуються якісь речі в книжках, або там робляться купюри, вирізаються якісь те, що не відповідає там порядку денному сучасної російської внутрішньої зовнішньої політики, ці речі просто можна прибрати. Ні, в них є асортимент, вони ці книжки перекладають, але вони їх перекладають і роблять так, щоб не виникало жодних питань, щоб вони були співзвучні тим світоглядним принципам і ідеям, які зараз там от Росія там транслює як всередину себе, так і на зовнішній світ. Ось, так що теж для тих, хто дуже хоче читати, взагалі пізнавати світову культуру саме через оптику зору російського книговидання, я, ну, можу сказати, що вони можуть інколи бути дуже здивованими, коли, прочитавши книжку в російському перекладі через там певний час і завдяки якимсь збігу обставинам, вони потім зрозуміють, що в оригіналі було дещо інакше написано і інакше подано історію. Це принцип взагалі російського підходу ще там часів імперії цієї російської, ще до революції і так далі. Це навіть не питання Радянського Союзу, це глибше корінеється ця штука. Ось, да, це такий, господи, це на такий вступ був. Так, тепер ближче до наших скандальчиків цих теперішніх. Загалом то позиція книгарні є правильна. От, якщо на цьому і закінчити. Але, ну, ти знаєш, тикати пальцем в конкурента, казати, дивіться, в нього там ці його білі штани трошки зав'язкані в багнюку, а самому стояти, ну, в принципі, в таких самих білих штанах і ті самі багнюці, ну, це якось, ну, я не знаю. Я не знаю, як це називається. Ну, тому що це якось комічно. Ну, книгарня є так само, продає ті самі російські книжки, причому таким досить немалим асортиментом. І, ну, я розділяю їхню цю заяву і позицію. І там, ну, нехай там не одразу від цього відмовитися. Я там не хочу бути таким радикальним, там всіх вивести в ліс і розстріляти. Тому що ні, там, ну, але давайте все-таки хоча б робити якісь, ну, от, кроки в цьому напрямку, тому що справді, ну, як я казав, із попереднього контексту випливає, що ця штука, вона, ну, зараз та й раніше, вона просто шкідлива. Ну, от, вона, ну, це війна на культурному полі, і, ну, на жаль, так, розумієш, там, не то, що я там сильно там проти Росії як такої, якби Росія була там десь там в Росії і не хотіла зробити Росію скрізь,
А в першу чергу у нас тут. Ну чесно, я хочу жити тут в Україні, а Росія нехай собі живе в Росії там, і якби інші обставини би якось там би й дружила, але вона і дружити не вміє чомусь, на жаль. Росія хоче, щоб перед тим як дружити, Росія хоче тебе зробити Росією, але такою фіговою. Тобто, знаєш, вона така нормальна, класна Росія. Ось, а щоб ми з тобою дружили, ти маєш стати такою, знаєш, такою конченою карликовою Росією, такою смішною зморщиною, щоб яку можеш таку, знаєш, так по-братськи так от похлопати, як такого меншого юродівого брата, який ще дуже і алкаш. Щоб все так посміятися, сказати, та ладно, радбо, я люблю тебе, хоч ти і придурок. Ось, якось приблизно так от Росія любить дружити. Ось, так от, От книгарня є до цього такого потужного демаршу, прямо, знаєш, в бік Якабу. Да. Їм би треба було просто тоді зробити чесно, припинити взагалі там продаж цих російських книжок, сказати, дивіться, от ми там зробили такий принциповий крок, і ось закликаємо вас, а у вас тут ще не було принципових кроків. Ну, ясно, що я розумію, що Якабу, в принципі, вони доволі таки потужно форсять російські книжки, російських видавництв на цьому сайті у своїй онлайн-книгарні. Але яка б разом з тим, вони досить добре продають і українські книжки, розумієш? Тобто, і я отут друга частина заклику книгарні є, я геть не розділяю. Ну, тобто, вони ж там закликали всіх, давайте от або з нами, або з ними, давайте, якщо там, ви там принципові, якщо ви такі, як ми, то ви, будь ласка, збирайте манатки і валіть з Якабу, хай вони там з ворогами це торгують. Ей, і що тоді виходить? Ми тоді звільняємо від українських книжок віртуальні полиці однієї з найбільших онлайн-мереж, найбільшого онлайн цього дистрибутора в Україні. Тоді ці російські видавці скажуть, дякуємо вам, і своїми цими клітчатими сумками такими притопують і розкладуть ці всі книжки свої на полицях Якабу. І хто тоді буде винен в цьому всьому, що просто ми зменшимо присутність української книжки на українському ринку в рази, знову ж таки надавши повний такий карт-бланш на захід сюди цих російських видавництв. Тобто, оце друга частина заклику книгарні є, вона, знаєш, вона вже аж зовсім так, вона вже відверто пахне ніякою не принциповою позицією, не патріотизмом, просто там давайте ми отак от з конкурентами будемо таким чином боротися. Тобто, я ж кажу, заклик правильний, тут я тривогу за майбутнє українського книжкового ринку і повернення до тих от смутних 90-х нульових початку я розділяю, тому що в мене прогнози такі самі якось, зважаючи на тенденції останнього півріччя, я десь так взагалі готуюся до такої, знаєш, внутрішньої еміграції нашої видавничої, і принаймні впевнений в наших прихильниках і поціновувачах і читачах, тому що наскільки я розумію, ці люди, які купують наші книжки і люблять наше видавництво, те, чим ми займаємося, вони навряд чи будуть, правда, більшість з них навряд чи будуть купувати книжки, які тут з'являться дуже, боюся, що дуже скоро внаслідок цієї повторної російської видавничої інвазії. Ось, а от щодо інших видавництв я, чесно кажучи, не впевнений, бо там, в кожного є якісь там свої поціновувачі і читачі, не знаю, як там у них це все складеться. Ось. Тому, так, перед тим, як когось звинувачувати, треба справді подивитися на себе, чи ти не підпадаєш під ті самі звинувачення, які ти транслюєш в іншій стороні. Якось так. Власне, так. І насправді згодний це подвійно згодний стосовно тези про те, що будь-який бойкот зараз починати, це, в принципі, стріляти собі не те, що в ногу, знаєш, вже у потилицю одразу, якось руку так вивернути, щоб приставити дуло. Тому що, навіть коли була ця ситуація з ВСЛ, так, дуже неприємна, фактично, незрозуміло, для чого вона відбулася, тому що без неї ми
дуже непогано могли б проіснувати і без продажу прав росіянам, поки там триває війна. І от навіть при цій неприємній ситуації, знову ж таки, коли пішли радикальні заклики бойкоту ВСЛ, ну це знову ж таки, це фактично заохочення ВСЛ переходити на російський ринок, тому що там їх не бойкотують, свої їх бойкотують, відповідно, чисто з математичних якихось розрахунків, навіть будучи дійсно адекватними людьми, дійсно патріотично влаштованими, у них може з'явитися думка, я не кажу, що там одразу переформатування, щось таке, але з'явитися думка, що якщо тут дійсно оці, як ти кажеш, картаті прийдуть сумки, знаєш, книжки, причому не оці, там АСТ, азбука, які видані в Москві, а оці, що друкують в Казахстані, а потім везуть до нас, і начебто це імпорт взагалі ж типу йде з Казахстану, а не з забороненої Росії, тому в принципі воно і не підпадає під закон, таким чином вони там десь 17-го року продають. І, ну, відповідно, якщо таке почнеться, вже у них позиція може трошки змінитись. І, відповідно, щодо культурної якоїсь там протистояння, яке був, от є показовий приклад видавництва «Дім Химер». Ну, тут не те, щоб прям похизуватись, але це просто дійсно приклад, який ми маємо передишемо. От вийшов «Аркан Вовків» Павла Дерев'янка, і він пробив топи темного фентезі на Якабу, перегнавши Сапковського, російське переклад, що вживе Сапковського, перегнавши Джорджа Мартіна, так само російською. «Місте Повибог» також сюди підтягнувся. І от ми бачимо, як українські книжки українських авторів переженяють і не у російські, фактично російськомовні переклади іноземних авторів. І от ти зробив дещо схоже, але значно масштабніше з Орвелом. Тому що коли вийшли 1984 і потім «Колгосп тварин» українською, я добре пам'ятаю, я тоді взагалі не мав жодного стосунку до видавничої справи. Це 15-й, так, здається, рік? Так, Орвел вийшов 15-му, так, у нас. Так, це я пам'ятаю Мелітопольську цю КСДшку, де взагалі продаються книжки про бандюків і СВО, і там десь можна знайти 2-3 адекватні книжки, і я бачу Орвело українською, і у мене починається просто розширення очей десь там до, я не знаю, якого діаметра, я одразу ж купую, ошманюваю від того, що це є, і, ну, відповідно, таких, як я, по містах України кілька тисяч, і потім десятків тисяч, і, ну, я так розумію, зараз це досі тримається флагманом продаж, і так, це зараз, та, і це, наскільки мені відомо, це книжка, яка повністю розбила продажі російської версії Орвела. Тобто зараз купують виключно, ну, окей, переважно у тебе, і якщо хтось цікавиться, в принципі, антиутопіями, то він інвестує в український ринок. Тож, трошки розкажи, в принципі, як відбувалася історія там з самим проєктом, як шукав перекладачів, і як це відбулося? Ну, я з кінця зайду, я не думаю, що там українське видання прямо перебило продажі російського видання тут в Україні. Я думаю, що це просто паралельно воно рухається курсами, і в нас... Ну, справді, у нас дуже гарні продажі Орвела, найкраще серед наших всіх інших книжок. І це дуже добре, тому що це важлива книжка, як на мене. От, книжка на всі часи, яка вчить хоч трошечки якомусь критичному мисленню і показує ці універсальні моделі тоталітаризму, влади, популізму і, ну, всього чого завгодно, цих от негативних проявів організованого суспільства, яке, на жаль, я боюся, що навряд чи колись ми повністю від всього цього позбудемося, те, що нам демонструє Орвел. Ось, як це все сталося? Орвела, я саме 1984, я його прочитав десь на перших курсах універу, ось, і я був страшенно здивований, що ніколи нічого не чув про цього автора. Ось, і мені просто випадково мій одногрупник підсунув, сказав, так і сподобається. Я прочитав, я був вражений, я був приємно шокований, я був збентежений, я був, так, знаєш, ну, не знаю, вона мені так дала по голові дуже сильно. Єдине, що тоді якраз було, це був кінець 90-х, і я собі якось прочитав, ну, це ж така антиутопія, там трохи з фантастикою, з усім. Я думав, ну, слава Богу, що у нас вже так, нам то таке вже не грозить. Вона не менш лякала від цього, але, ну, знаєш, там якісь такі, що вже Радянський Союз десь уже там помер благополучно і все інше, нічого такого у світі ніби не заповідається нового. Але потім я трошки, пройшло кілька років, я зрозумів, що все це пасило набагато універсальніше, і тут не варто навіть прив'язуватися до, от буквально навіть до тоталітаризму і до якогось там тоталітарного устрою суспільства. Тому
тому що з таким самим успіхом це може бути і про роботу в компанії будь-якій сучасній. Ось цими всіма open space-ами, офісами, там роботи з 9 до 6 і є якимись там похмурими правилами роботи в офісі і без виходу, в яку заганяє оця от робота, звичайно, оцього гвинтика цієї системи корпоративної величезної. Тобто це може бути про що завгодно, де присутній індивід і де є влада і де є здійснення над ним цієї влади, де є тиск влади на окремого індивіда. І де є, знову ж таки, історія про нищення індивіда і шліфування його таким чином, щоб він став зручним для суспільства. Тобто це універсальна історія взагалі, і вона дуже важлива, її треба читати. Я щасливий, що саме ця книжка у нас має найбільше накладу і найбільш популярні серед читачів. Я це все, зважаючи на те, що я цей текст дуже любив, і ми тільки заснували видавництво в 2007 році, я дуже хотів видати Орвела і Лавкрафта. Але я розумів, що от тоді якраз ситуація була така, що це все було про вальді, взагалі утопічні навіть ідеї через те, повернемося назад, що тоді це не можна було зробити. Ні, я міг це технічно зробити, там навіть там взяти гроші, видати ці книжки, але їх би ніхто не купив, тому що їх би там не взяли б ці мережі, які належали росіянам. Книгарня є, до речі, тільки з'явилася в 2007 році, перша на Лисенка. Ось, їх не взяли там особливо продавати, або взяли, поставили якусь одну в самому занюханому кутку номінально, щоб там десь там стояли, то не факт. От, до речі, відверто тоді не хотіли працювати з українськими видавцями, тому що в них був купа російських книжок, які чудово продавалися. Ось, нікому не треба був цей український ні Орвел, ні Лавкрафт. Це просто така була гарна ідея, яку просто хотіли зробити для себе. Видати український переклад Орвела. І я десь понад рік шукав права, дуже важко з цими правами, інколи буває, не знаєш до кого звертатися, хто представляє інтереси цих спадкоємців письменника. Врешті-решт таки знайшов права, купив в 13-му році, ми віддали перекладати Віктору Шовкуну. Якщо пам'ятаєш, то був потім скандальчик з редагуванням і так далі, тому що я коли взяв потім почитати це діло свого улюбленого Орвела, як же ж так. Ти зрозумієш, що це ніколи не годиться, на жаль. Ось, і я вбухав туди своїх особистих, чесно скажу, півроку і дуже багато сил. Я сидів з оригіналом і це все робилося. Да. Тому там так і значиться, що самою редакцією. Ось, тобто скільки я в цю книжку своїх ще особистих зусиль вклав, я, мабуть, мало яку зарі вкладав наше видавництво. Ще може лавка, але там все було ж набагато, набагато не так. Простіше просто, так. Да. Ось. Ми навіть не очікували, насправді. Якось так сталося, що цей час, тобто я думаю, що він був якраз зійшлися так зірки, що саме от в той час, в ту українську версію Орвела, коли якраз почалася війна, вже там рік вона тривала з Росією, оце все, і воно якось, наскільки ця книжка стала на часі, і вже й виросло те покоління, яке Орвела з Орвелом знайомилося і сприймало саме через український переклад. Тобто вони якось, російський був на ринку так само, але їм не було діла до цієї книжки. І лише з виходом нашої книжки, з якимось таким от, це прямо такий низовий розголос, тому що ми, знову ж таки, які там рекламні бюджети, ми ж не то, що ці банери в метро розвішували, купуйте Орвела, це правда. Мир – це війна, свобода – це рабство. Я собі те уявляю, знаєш, оце обличчя з вусами у метро дивиться на тебе, просто купуй. Да, купуй. Ось, і пішов розголос, і почали люди купувати активно, і знаєш, от просто це ніби так от спеціально до цього часу, там от українська якась така дуже широка верства читачів, вона для неї ніби Орла не існувало, тому що тоді був тільки російський, да? Або там оригінал, кому там треба. Ось, і тут спояв українську, вони відходили це до Орвела, саме в нашому виданні. Я просто був вражений, щасливий, приємно вражений, і потім ми колгосп видали майже одразу, там, то було весною на Арсенал, а влітку ми вже видали колгосп тварин. Ось, було дуже багато теж таких цих дискусій в мережі щодо
коректності назви, тому що ви знали, там вже Animal Farm. Mm-hmm. Ось як же ж так, там ферма тварин. Боже, які там тільки не були версії тих, знаєш, простих людей, простих так званих читачів, як би вони це, як би це переклали? Там десь треба було виписати собі окремо, бо там були, ну, просто чудові перли. Ой, да. Я розумію, з них ніхто не читав ще передмову, де написано, типу, українці, це для вас, Радянський Союз, це для вас. Так, ну там же ще ця назва, до речі, вона ще була використана в першому українському перекладі цього Ігоря Шевченка, якщо не помиляюсь, із іменем. Ось, і затверджена Орлом, там вся там ціла історія була з цим першим українським перекладом 48-го року, до речі, ще. Ось, але, ну, тобто, неважливо, да. Дуже обурювало, що назва от когось тварин, вона дуже сильно різниться від російської назви «Скотний двор». Оце була одна із основних претензій там наших читачів, що от така величезна різниця від цього, значить, хрестоматійного тексту, який так прямо видавався, що Орвел це спершу російською, а потім десь там вже перекладався він англійською, там ще якось, тому що «Скотний двор» ж ти писав Орвел. Як ж ви так могли? Да, це було смішно. Та і так, і відтоді, ти знаєш, от інтерес до Орвела не згасає, і наклади стабільно розпродуються, і ми його стабільно додруковуємо, і це дуже круто, це дуже важлива книжка, і якщо так, то, ну, Я радий, що українцям сьогодні актуальний і потрібний Орвел, тому що, по-перше, він потрібен завжди і актуальний буде завжди, на жаль. А по-друге, що особливо для нас, особливо в ці часи, ну, просто це найкорисніша книжка. Не оце от там, Думай, які це, і зароби мільйон через рік, або працюй там як сантехнік Василь Іванович і будь щасливим там. Ні, у вас є чудова версія, до речі, цієї обкладинки, як там було, думай, як Дімка ужасний, от його обличчя, характерні. Росічка. Так. Ну, загалом так, і підхоплюючи ідею, в принципі, важливості книжок про тоталітаризм, ецетера, ецетера, як ти взагалі думаєш, як видавець, як читач, як людина, чи здатні книжки зараз вже, от ця гіперінформаційна епоха, чи здатні книжки, в принципі, мати якийсь серйозний вплив, чи все ж таки зараз вже інші джерела інформації, як то телебачення, як то соціальні мережі, перебивають інформаційним шумом, ну і, відповідно, книжки якось губляться? Ну, дивись, як мені здається, на широкі маси книжки ніколи впливу не мали особливого. Ось, ну, чесно, це прямо, щоб там дуже великий відсоток людей читали книжки, і читав книжки, на нього це якось впливало, то ні. Зараз, звісно, ще більше оці всі інтертеймент, цей мережі, інтернет, телебачення і так далі, відгризло у книжок оцю от аудиторії, да, ще більше. Але, ну, ти знаєш, світ стрімко міняється, але книжки таки залишаться. Я по собі бачу, я просто бачу по ефект впливу, якщо так задуматися, який на тебе справляє те саме телебачення, чи ті самі соцмережі, чи ті самі книжки, це дуже принципова різниця. От, це банальні висловлення, що дурний буде дивитися телевізор, а цей, ну от, ні, не так. Що бідні будуть дивитися телевізор, да, а ці всі багаті, які там ними керують, будуть читати книжки. Ну, це так дуже грубо, звісно, і по-сновськи, але так і є. Тому що саме книжки, ну, як мені здається, вони просто вчать тебе, не то, що думати, це якось дуже плоско звучить, вони тебе вчать, ну, всьому, мабуть, вчать сприймати світ правильно, вчать якимось дуже таким засадничим, гарним речам, вчать думати, вчать говорити, вчать спілкуватися з людьми, розповідати про якісь такі речі, про які ти ніколи б в житті не дізнався без них, і навряд чи ти дізнаєшся про це з телевізора чи із соцмереж. Там трошки про інші штуки нам оповідають. Ось.
книжки, якби це пафосно і так дуже, знаєш, там от інфантильно блаженно не звучало, але книжки, я маю на увазі гарні книжки, вони вчать бути хорошим, мабуть. Це важливо. Ось. І я тут насправді не переживаю, що прямо завтра всі опиняться там от лише поціновувачами, глядачами, читачами соцмереж і там телебачення, і там що там ще нового з'явиться. Ну там ще ж є ці комп'ютерні ігри, які зараз дуже досягнули такого рівня, що просто мені здається, ну от якщо порівняти, то там телебачення, воно чи там що, ну да, телебачення, воно просто відходить у бік. Там і кіно те саме підходить у бік, тому що зараз от саме ця от комп'ютерні ігри стали наскільки крутими, ну прям такий зовсім комплекс розваг. Ось що, до речі, у майбутньому, якщо настане далі масовим, от, ну то вже інше, це вже тема кіберпанку, далі ми вже починаємо занурюватись. Mm-hmm. Да. А у книжок майже ніколи не було дуже широкої аудиторії, аж такої, і ну от відповідно, що не особливо тоді загрожує її зменшення, тому що ті люди, які любили книжки, вони будуть завжди, може їх буде трохи менше, але менше з тим, їм тоді буде, скажімо так, ще більше користі від того, що вони читають книжки, а не там дивляться чергові там якісь, не знаю, там ТВ-шоу, там де, не знаю, там знущаються ці реаліті-шоу над бідними убогими людьми або там випускниками Карпенка Карго, які грають тих самих простих людей, щоб там собі до стіпухи трохи там грошей заробити. Знаєш, тобі треба взагалі читати оці мотиваційні лекції, тільки не оці там, де just do it, а типу, все буде гаразд. Тобто зараз торба, і далі буде торба, але в принципі все буде гаразд, тому що насправді от майже ну, не ту саму тезу, а той самий вектор свого часу, десь там років 30-40 тому, розповідав Умберто Еко, здається, у книзі інтерв'ю, є збирання інтерв'ю, господи, дай Боже пам'яті, зараз я її зніму з вишки. От, зняв. Не сподівайтеся позбутися книжок. От, приблизно ті самі тези, при тому, що, здавалося б так, ми говоримо про український ринок, який от тільки 20 років як народився, а у італійців з цим значно краще, але все одно там та ж сама проблема, теж ми належимо до спільного поля. І от до інформаційного поля тут трошечки повернувся до Лавкрафта. Пам'ятаєш, от ти згадував про невеличку срач стосовно редагування Орвела, і от так. Є ще питання до Лавкрафта тут. Питання читацьке. Що там за історія з Сергієм Крикуном з позиції Сергія Ознайомлений? Хотілося б почути коментар Олексія. Для тих, хто не в курсі, дуже стисло переповім. Сергій Крикун – це ілюстратор і перекладач, який намалював обкладинку до першого видання Говарда Філіпса Лавкрафта для видавництва Жупанського, і потім написав пост, що він не задоволений оплатою і не задоволений, в принципі, співпрацею. Тож, якщо можна, коментар з твого боку. О, клас. До речі, дякую, що ти мене з ними спустився, Сергія Крикуна. Чекай, ти не читав його пост? Ну, я читав тоді ще, це було купу років тому. Ну, наскільки те, що я запам'ятав, я чому так сказав, тому що, ну, може якась була позиція справді, бо це якось не позиція, насправді. Ні, тут нещодавно був, я зараз насправді я гортаю пост, і ти дійсно тут не затемнений. А це 27 листопада цього року Сергій написав пост про, ну, якщо дуже стисло переказати. Да, так, що... Тоді вже і мені скажи позицію, тому що я маю якось знати про... Щоб говорити про позицію, ні, верніше, щоб коментувати позицію, я маю знати позицію. Дійсно, бо от я зараз гортаю, так, короткий екскурс у срачознавство для всіх наших слухачів. Якщо ви починаєте з кимось срач, будь ласка, тегайте цю людину, бо інакше срачу не буде. Так, отже, пам-пам-пам, коли у 2015 році війнуло новини, що Лавкрафта збираються видавати, я це Сергій Киркун, одразу кинувся шукати, хто це робитиме, знайшов, написав, знайшли спільну мову, написав два портрети Лавкрафта, тестові погодився через те, що любить автора,
Пам-пам-пам. Сума така, що на ці гроші 4 тому і Говарда Лавкрафта не купиш, малюнок зробив, видавця і сподобалось, гроші отримав, і тут почалася справжня параша. Спочатку змінився дизайн серії. Проблема в тому, що малюнок малювався під старий дизайн, під маленький квадрат у центрі, і не був розрахований на новий формат. Потім йому придизайнили червону кроватку і її прибрали. Пам-пам-пам, обіцяний авторський екземпляр не отримав, витрачати на нього третину гонорару було неправильно. Час ішов, вийшов другий том з ілюстрацією іншого художника на обкладинці, потім сталося це переведення першого тому, і відповідно претензії, я так розумію, три. Перше, це те, що недостатньо заплатили, друге, те, що не отримав авторського примірника, і третє, те, що змінився ілюстратор і вийшло переведення. Тож, будь ласка, от тепер твої коментарі. Тепер я хоч знаю позицію, можу хоч якось це коментувати, реагувати. Це дуже стисло, перепрошую. Ну, дивись, давай по самому принциповому зразу, да, по оплаті. От, коли до нас Сергій звернувся з пропозицією емоції, ну, що він це там зробить, я, ну, знову ж таки, озвучив те, що ми можемо заплатити. Тобто, ну, це була пропозиція з його боку, ну, не гроші, тобто сума, а саме його звернення, що він хоче працювати над цим проектом. Я сказав, давайте спробуємо, але там заплатити там багато прям не можемо. І ми зразу це, чи там майже одразу узгодили, скільки це буде. Він погодився, сказав, що це не проблема, він розуміє наші реалії нашого ринку, бла-бла-бла, і все таке. Ну, тобто, дивись, сторони погодились. Ну, потім заднім числом казати, що там мало заплатили, ну, якщо мало, тоді не погодилися. Це ж не те, що ми там сказали, там заплатимо багато, заплатили мало, чи там ще якось. Ну, я такого, до речі, дуже не люблю, це от, ну, да-да, ні-ні, ніхто нікого не там обманював. Ось, і, ну, коли починають, знову ж таки, заднім числом виказувати претензії про гроші, ой, ну, для мене така людина просто не дуже таке люблю, скажімо так, і поважаю. Ну, добре, цим ніби, я тепер я свою позицію дав озвучив щодо фінансового боку справи. Далі, у нас була розмова про малюнок, який ми будемо користувати на обкладинці. Сергій не дизайнив обкладинку, так, ось, він мав тиснути лише до малюнку, він нам дає малюнок, а далі ми дизайнимо обкладинку. І ми справді здалися робити в нашому стандартному дизайні майстри світової прози, але потім у нас з'явилася ідея це робити. Тож, ну, дуже багато було хайпу довкола майбутнього українського видання Лавкрафта, і ми так зрозуміли, що якщо ми видимо Лавкрафта в стандартному форматі, і, ну, зараз ми видимо майстрів, це буде нормально, але це буде недостатньо круто для саме цього проєкту, там тритомника, саме Лавкрафта і так далі, знову ж таки, перше українське видання. І ми просто потім поміняли концепцію, зробили, і з цього, власне, виросла серія майстри готичної прози. Ось, направду, першою ластівкою чорною. Так, і ось ми поміняли серію, так, нам там десь в цих тізерах хриливо поставили червону кроватку, там дуже багатьом людям не сподобалося, ми, в принципі, ми там вагалися тоді, ми не те, що там прям вирішили ставити червону, подивилися, ну, добре, там прикинули, пішли, ну, якось там повернули цю, ну, це такі ж нюанси, знаєш, цю, знову там чорна кроватка, і ось. І ось ми видали Лавкрафта, і знову ж таки, я випадково десь в мережах знайшов, я там не був так само затеганий, ну, тоді, коли книжка вийшла. Там якийсь був дуже такий буркітливий пост Сергія Крикуна, що він побачив цю жахливу обкладинку, він знімає всяку відповідальність там за малюнок, він не хоче бути причетним, нічого спільного з цією книжкою, з цим виданням, і більше ніколи в житті не хоче працювати з цим видавцем, який так вчинив. Ось. Ну, я це прочитав мовчки, ну, думаю, ну, не хочеш, то й не треба. Ну, діло, тому ж, ну, я не буду так нав'язуватися. Чого мені людину силувати, грубо кажучи? Ну, за обкладинок, вірніше, за малюнок, то було там все заплачено, як ми з ним домовилися, та й все. Ну, і далі я познайомився із Саданом. Це такий артист зі Львова, який взагалі займається більше 3D-дизайном, всяких там таких прекрасних монстрів і потворок. І він так само любить Лавкрафта, він нам, ну, намалював, запропонував свій концепт там, малюнку до другого тому обкладинки, він мені страшенно сподобався, ну і третій так само робив Садан. А коли справа дійшла, що ми розподали черговий наклад першого тому, то Садан сказав, давайте зробимо
стилі, ну, тобто в єдиному концепті, на кожній вкладниці по одному якомусь там божеству чи представнику от цих пантеону Лавкрафта, який термін описує. Ну і це було логічно, тобто зробити отак от і все. Ось моя позиція. Якщо щось там десь не зрозуміло, там запитую, перепитую, я уточню. А там третє ще була теза стосовно авторського примірника щось. Недавий не отримав щось таке. Ну, в нас навіть, якщо так чесно, то в нас і угоди немає, де йдеться про авторський примірник будь-який. Ось. І, ну, я то можу без проблем надати. Там, нехай там приходить на стенд, там напише, що він хоче зайти, забрати якийсь авторський примірник, і ми йому дамо. Ось, але так. Я не знаю, чи вона залишилася з першого накладу, доведеться дати із артом Садана. Це, знаєш, буде таке приміщення максимальне просто для людини. Ні, ну може, я десь там знайду у когось, я не знаю. Ну, ні, просто, ну, для мене насправді просто подив, що ти не в курсі, тому що я чесно думав, що тут ти затеганий. І, ну, відповідно, просто прохання універсальне. Я з повагою ставлюся і до Сергія Крикуна, і для всіх, в принципі, художників, які працюють з українськими книжками. Але, будь ласка, якщо ви чимось незадоволені або маєте якісь претензії, будь ласка, тегайте людей, які мають до цього стосунок. От, наприклад, я помітив, що Тарнашки переклав Лавкрафта з російської. Я його затегав, він мене забанив, і фоліо мене забанив, і все чудово. Це чесно, так. Тут принаймні чесно все відбулося. Ні, то просто знову ж таки про авторське я також вперше чув, тому що, ну, от знову ж таки, не тегаючи, це було якось випадково, навіть я не знаю, чи він щось показав, чи що Сергій просто відхрестився від всього, сказав, що він тут взагалі не при ділах, він не хоче цього бачити, чути і взагалі бути, мати хоч якийсь стосунок до цього всього діла і все. Ну, тобто, ну думаю, який там може бути авторський, він це сприйме як за образу, за яке знущання. Ну, тим більше ніякої не було у нас цієї, там немає у нас. Не було там домовленості, там авторський чи не авторський. Ні, по-хорошому треба, звісно, треба було дати авторський, і але якось так, ну, тобто я не буду за ним ганятися з цим авторським, на, візьми, будь ласка, ей, почекаю, ось і авторський. Ну, коли він не хоче, ну, блін. Написав би, що дайте мені авторський, я б йому дав, мені не шкода, ми їх багато надрукували. Ось. Так. Позицію зрозумів, відходимо від срачів, тому що тут ще є одне питання, яке насправді, чесно, я не хотів його ставити у подкаст, але його спитали аж тричі, причому на різних ресурсах. Просто воно чисто технічне. Чи можна поміняти обкладинку старого видання на нове? Тут три людини спитали. Ну тобто поміняти примірник. Ну, ні, дивись, це різні речі. Поміняти обкладинку, поміняти примірник. Ну, типу, там нема суперки, тому неможливо поміняти обкладинку. Ну, можна зідрати її, як це якось некрасиво вийде. Ну, це прикольно, що це так концептуально було, так наш здерти і нову присобачити. Ну, я не знаю, це вже для таких бібліофілів діло. Ну, дивись, блін, як би так сказати, я відповім питання на питання. Ось, там, чи можна там, купивши Nike Air Force, там нехай One, от. Потім через рік, коли вийшли Air Force 2, піти з тим Nike Air Force 2 і сказати, один і сказати, чуваки, у вас вийшли вже Air Force 2, там можна вас поміняти? Ну от не знаю. Як ти вважаєш? Насправді, десь так воно і виглядає, тому що, ну, це міняти вживану книжку на нову, і, ну, я не бачу ситуації. Єдина ситуація, в якій це дійсно доречно, це от як десь зробили, я, мабуть, на кожному підкасті вже це згадую, але, ну, моя повага, що вони масово поміняли примірники, коли дізналися, що з російської перекладено Кінга замість замість англійської, і тоді зробили обмін. Але тут переклад норм, типу, ні у кого до перекладу претензій нема, ну, окрім окремих, знаєш, є там певні, на кожний переклад знайдеться людина, яка читала його до того, як він вийшов в оригіналі, ще там рукопис. Яка його прочитала російською і каже, що там було не так написано. От як ці пагорби божевілля, типу, ні, там було хрібти і безумія, а які на божевільних? Що значить на? Там не було на. На божевільних тропінках. Да, все. А щодо, якщо серйозно щодо обкладинки, то, ну, типу, я розумію, що там, якщо люди колекціонують серію, то їм це якось важливо. І тут дивись, що я ще тут оголошу. Ми надсилаємо кожному охочому, хто напише на наш емейл jupanskiypublisher@ukrnet. Цей емейл є на нашому сайті в розділі «Контакти». Кожен може зайти подивитися і написати, що надішіть, будь ласка, цей макет
електронному вигляді для супера першого тому, і його можна там роздрукувати, не знаю, скільки там за 40 гривень, за 20 гривень, чи скільки в будь-якій оперативній поліграфії. Ось, це раз. По-друге, ми десь там трошки розривемося з поточними справами, таки ми ще надрукуємо суперів цих окремо в паперовому вигляді. Ось. І кожному бажаючому, ну це час буде, да, оце от, треба буде комусь у нас тут заморочитися і ходити на нову пошту, робити відправочки. От, але, ну, але кожному ми, хто захоче, ми так само трохи пізніше зможемо це надсилати на вказане відділення нової пошти. Ну, лише поштові витрати все-таки будуть за рахунок отримувача. Оце, що там, ну, кому це принципово і важливо, то люди просто будуть загортати книжку, цей супер, інший, там, а потім знімати, дивитися на попередню обкладинку. Ну, коротше, таке. Тобто, обкладинки ми роздруковані, будемо надавати безкоштовно, але якщо там людина, ну, все-таки, ще за поштові витрати платити, це вже, знаєш, занадто. Я не готовий. Та, в принципі, так, книжкові ельфи дуже зрадіють в перспективі відправляти обкладинки, так думаю, тому так. Я, мабуть, психану, я буду робити сам особисто. У книжкових ельфів це можна буде робити самовивозом, якщо там людина прийде туди на склад магазин, от там буде стопочка цих суперів, і її буде просто видавати безкоштовно. Ось, за поцілунок. Всього-навсього. От ви бачите, яка просто, який ярмарок просто вам роздають безкоштовно справжнього Лавкрафта, справжню суперку. Тому не забудьте скористатися, я закину в опис нашого подкасту. Ну, це не зараз, я думаю, чи за місяць ми десь таке зробимо, да, приблизно, і все, і все буде. Так, ми записуємо майже Новий рік, так, до речі, якщо подкаст якимось чином вийде не скоро, хоча я сподіваюся, що він вийде вже наступного дня після того, як запишемо. Anyway, повертаємося до актуальних тем. Ти дав цікаве інтерв'ю Марії Бріндюк, і тут є запитання, я пообіцяв його прочитати, тому якщо виглядати недоречно, перепрошую. Отже, Юстина Добуш питає, а чому ти дав іншій якійсь дівчині, а не їй, хоч обіцяв? Уточнення, це вона про інтерв'ю. Так, да, це дуже смішне запитання. Ми про це з Юстиною говорили, і просто, ну, там, ми домовлялися перед тим, що вона прийде в Київ і візьме мене інтерв'ю для Якабу, і потім на контакт виходить Марія і каже, що вона збирається мене взяти інтерв'ю для Якабу. Ну, я просто, ну, я подумав, що там просто помінялися люди, які мене будуть брати інтерв'ю для Якабу, та й все. Виявляється, я не знав, що якось все набагато складніше, і що оскільки я раніше обіцяв робити інтерв'ю з Юстиною, то тепер мені треба було робити з Юстиною обов'язково. А, ну, тобто, я не знаю, що так сталося насправді, ну, мені сказав, я прийшов, я дав інтерв'ю. Знаєш, право першого інтерв'ю, це все, це ж серйозні штуки. Але я можу запросити, я задоволений, запишу інтерв'ю з Юстиною, ми навіть домовилися, як тільки вона якось може добратися до Києва, або як тільки я потраплю у Львів. Ми вирішили, що я зроблю, там, ми зробимо, якщо вона там захоче, якщо все ще буде актуально, то мені, так, да, з радістю поговоримо про всяке цікаве. Так, чудово. І насправді, щоб не фактично переказувати тези з того інтерв'ю, кому цікаво, знову ж таки, все буде в описанні нашого відеоролику, ну, якщо ви це слухаєте на Ютубі. Хочу спитати про старшу Едду, тому що, чесно кажучи, це, як знаєш, просто Тор взяв і своїм молотом серед ясного неба зробив величезну таку блискавку. І причому ти це так згадуєш ще не прямим анонсом, типу великими капсами, ми видаємо старшу Едду, а просто, ну і там, до речі, готується старша Еда. І всі, хто це вичепив з інтерв'ю, у них одразу ж величезні очі, що це закривається величезний гештальт в українській літературі, Етцетера. Тож, все, що ти можеш собі дозволити от на даному етапі виробництва книжки, розповісти, будь ласка, розкажи. Ну, дивись, трапилося випадково, і я так радий, що це сталося насправді. В якимсь ранку мені просто Володя Арінів написав в месенджер, що диви, є така штука, ось, і дав посилання. Ще не пам'ятаю, ну як це було, чи це було посилання, це було просто пряма інфа, що Віталій Кривонос, у нього є там майже прикладна старша Еда, але нікому це не цікаво, очевидь, взагалі, ну, наших видавців.
Я такий, ей, як це нікому не цікаво, нам цікаво. Ну, і я просто ну, подякував, я написав Віталію, там, запитав, ми це узгодили, і, власне, у нього було десь там 70% плюс-мінус, наскільки я розумію, перекладено. Ми домовилися, що він там ще там за півтора місяці десь зробить інші 30. Підписали угоду, все, і, власне, він на початку грудня нам здав переклад з примітками досить крутими, такими, знаєш, розлогими, хорошими. І потім ще навіть наш редактор попросив його написати передмову. Теж дуже, дуже класна передмова. Мені казав, я ще не читав, я обов'язково скоро почитаю. Ось. І, ну, власне, ось вона готується. Єдине, що ще... Ну, допис у нас буде зовсім скоро, тому що вже там от все майже завершено з підготовкою самого тексту. Ось, тепер в нас питання виникає з оформленням, тому що ми хотіли це зробити десь в такому ключі, як «Утрачений рай» Мілтона. Ось, але питання в ілюстративному матеріалі. Тому що, якщо там з Мілтоном все було абсолютно чітко і ясно, там Ісуса Доре, от, то де б таке, що взяти хороше і красиве по старшій Еді, я ще не зовсім собі уявляю. А наймати художника з нуля це малювати, щоб це було схоже на Гюстава Доре, я теж собі не зовсім уявляю, як це реалізувати. Ось. Ні, там не дискусно схоже, а саме ця от епіка, це все, ух, не знаю. Ось, і, ну, в принципі, так, старша Еда десь, я не знаю, там, до кінця зими, по ідеї, то і має бути, або і раніше. Або і раніше, ну, тому що спершу все було ок, і він вже був там вже майже готовий, і я ж кажу, нам на початку грудня Віталій це все діло здав навіть. Розумієш, отак. Отак. Так що зовсім скоро у нас буде старша Еда. Так, якраз побачимо, вона клягає до «Утраченого раю», ці всі такі наріжниці, такі епоси, ці всі поетичні тексти великі. Ось. Ну, коротше, так. Справді чудовезні новини, тому що я, чесно кажучи, готуючись до подкасту, думав, що ти там максимум назвеш перекладача і ще ну, десь там через рік, можливо, вийде тут взимку. Я б таким не займався, тому що ти знаєш, от і в випадку з «Утраченим раєм», і в випадку з «Старшою Едою», це або вже хтось це робить для себе, перш за все, да? От, там, як для себе, або так не вийде, що ти там, от в тебе є там ідея, щось таке, перекласти якийсь монументальний текст, і ти там от береш, наймаєш, і він це буде робити там. Ну, от, знаєш, як такий, як міцний ремісник такий, да, от, там, от, бере і робить, йому там за це заплатять. От не вийде так. От у випадку таких текстів так просто не буде. От, і тут або є вже той перекладач, який це вже там от зробив, чи там майже зробив для себе, або цього немає. Бо я так би, не, ну, чесно кажучи, не те, що не ризикував би, я просто ну, так би не чинив. Нічого доброго з такого не вийде. Ось. Так. Тоді починаємо рубрику, в принципі, очікувану. Ну, не бліц, але запитання стосовно конкретних книжок, дати виходу і чи ти за них візьмешся. Я, в принципі, розумію, що ну, напряму виявляти якусь зацікавленість в авторі, на якого треба купувати права, це не зовсім логічно, але у будь-якому разі нас питали, я запитую. Отже, по-перше, тут аж два питання, а якщо об'єднати і три, стосовно біографії. Тобто, питають, чи буде окрема серія біографій, чи збираєшся ти видавати Оруела, там, Фолкнера, на Лавкрафта дуже великий попит, судячи з запитань біографії. Ну і взагалі от біографічна література. Які там подальші плани? Ну дивись, це завжди цікаво насправді. От у нас є серія життєписи, і от найближча по виходу книжка це «З кімната снів» Девіда Лінча і Крістін Маккена, яка на «Дикую ти» працював, і Остап теж працював як перекладач, і ти це знаєш. Тобто це десь вже січень, кінець січня вона має вийти, продовжити серію цю. Ну, тобто, саме візуально це буде трохи інше, ніж ми звикли там, от, у випадку біографії Гітлера і Черчилля, тому що книжка така. Трошки інакше з фотографіями, з цим матеріалом, вона буде більша і таке інше так. Але серія є вже. От, щодо біографії всіх тих людей, постатей, які ти озвучив, потенційно нам все цікаво. І ми би, ну, тобто, я видав би її біографії Лавкрафта там, і кого там ще називали. Ось, ну, тобто, це все ок просто, але
на це все треба час і енергія. У нас в Одесі зовсім невеличке, і ми, якось, знаєш, намагаємося все це тягти, те, що ми, ну, от, те, що ми робимо. От, ці наші невеличкі темпи якось не збавляти. У нас, якщо чесно, у нас вже от тих проєктів, які запущені, на 3 роки є. Отак, щоб от з цього моменту ми більше нічого нового не починали, не започатковували, а от продовжували те, що от розпочато, так? Це ще з нашими цими темпами 3 роки безперервної діяльності. Тобто, я не знаю, це все дуже-дуже складно, там, з розширенням, саме збільшенням колективу видавничого і нарощуванням цих от кількісно збільшення видавництва по назвах, це теж складно, тому що, як ти сам розумієш, дуже мало у нас все-таки в Україні спеціалістів, і це, ну, от, в різних цих от видавничих галузях, там, і редагування, там, і переклад, і все інше, але це, знову ж таки, заслужено, тому що дуже, дуже тут невеликі гроші скромні, тому що дуже великі наклади, і так далі, так далі, це пов'язано. І, коротше, якби була можливість робити більше за одиницю часу, ми б за це все діло взялися. А так, при нагоді, якщо якось там зірки війдуться, тому що проєктів дуже багато, які не цікаві, а нас дуже мало, от, і ельфи наші чарівні втомлюються, їх теж мало, навіть ці книжки, які ми навіть ту малу кількість, яку ми видаємо, щоб їх всім розсилати бажаючим. Ось. Тобто ми це все десь там от тримаємо в пам'яті, але поки що обіцяємо те, що ми обіцяємо. І не більше. Чесна позиція. Так, запитання так. Коли Кроулі пропускаємо запитання, наступне запитання. Ріфтери і Пітера Вотса. Так, ми за це будемо братися так само, десь невдовзі. Ще не прямо так от не приступили, але це у нас в найближчих планах. Ну, взагалі, Вотс, мені цікавий весь Вотс. Вотс це просто такий топчик. Всього найкращого, що є зараз у світі, що просто, ну, Вотс. Ми докладемо всіх зусиль, щоб у нас був весь Вотс український. От, до речі, тут є ще підпитання, в особисті на БВЯ присилали. Чи збираєшся ти запрошувати Пітера Вотса ще раз в Україну? Ні, ну це, знаєш, вже так от зовсім зловживати його доброю волею сюди приїхати, насправді, тягати його постійно. Його ж, ну, по всьому світу запрошують, і він вже був раз в Україні, чуєш, я так думаю, що у нього там купа місць, куди він постійно їздить на різні всі івенти, де він ще не був, або там, де йому набагато важливіше насправді бути, тому що він і науковець, і всі ці конференції, ну, тобто, так. Він був здивований Україною і цим от саме кількістю його прихильників, фанатів, які тут є, бо він, ну, мені прямо писав, що я його обманюю, аби просто він приїхав, а насправді тут буде там от 5 чоловік, і то, які там 3 з них, які читали якогось іншого письменника, але переплутали з Вотсом, чи Вотса з ним, да, а він був здивований, але, ну, не знаю, це треба ще видати купу його книжок, щоб справді була така, ну, привід, причина, щоб його сюди ще раз викликати, він погодився і приїхав. Ну, наразі, поки не буде там видано якісь там, не знаю, там, хоча б там всіх рифтерів там, а ще, якщо він там допише цей «Вогнепад», то там і 3-ю книжку «Вогнепаду», якщо він ще допише і «Соняшники», оцей цикл, то ще і те все, тоді може він ще раз і приїде, але це буде, не знаю, через скільки років може трапити. Ну, словом, Пітер Вотс пише роман «Кіт з ножем». Далі, страшні історії для розповіді у темряві Ельвін Шварц. Ну, насправді, книжка дуже нашуміла, тому що на Амазоні, якщо я не помиляюся, там перше місце за продажами цьогоріч. Я, ну, чесно кажучи, я не в курсі. Окей, ну, насправді, це таке підліткові жахи, тому я також вважаю, це трошки, ну, да, це видавництво не ми ж якось, не, ну, підлітково, це adult fiction, якось не, young adult, верніше, ж якось, ну, не сильно, є видавці, які на цьому прямо спеціалізуються, як, наприклад, Аса, да, ну, ми трошки інше робимо. Так, наступне, новинки готичної прози загалом. Так. Новинки готичної прози. Це в нас, значить, Артур Мекен. Ось зібрання прози. Десь уже, от, ну, не знаю, там перше півріччя має бути. Далі.
кровлі, як ти казав, ми пропускаємо. Ми чекаємо від маску. Та все буде, насправді, все в процесі. Це для, ну, для слухачів, хто постійно питає, просто текст насправді суперскладний, і для того, щоб видати його от в тому вигляді, щоб його зрозуміли і поціновувачі кровлі, і пересічні читачі, треба дуже багато над ним працювати. Тож все буде. Ну, от ти відповів, про кровлю ти сам відповів. Да. Що іще у нас таке? Едгар По. Перший том у нас от вже от майже завершений. Нам ще залишилося, ну і відредаговане навіть, тому що залишилося одне оповіданнячко, яке ми з першого ходу не включали з Остапом і Катею, тому що думали взяти іншого приключали. Він продав свій переклад продав іншому видавництву. Ну, це вже був раніше зроблений переклад. Ну, оповідання одне. І його зараз, я просив Остапа його перекласти ще й те оповідання, і, ну, власне, і перший том вже буде вже, ну, першу, коротше, до арсеналу оповідання має бути, якщо там все нормально складеться, не буде ніяких зривів, нічого. Там ще будуть ілюстрації сліни клітки. Ось, та й таке. Тобто десь вже оповідання до основу має бути. Перший том. І знову ж таки, і тим часом ведеться робота вже над другим томом, того ж самого Едгара По. І водночас нам вже треба таки цей багатостраждальний четвертий том Лавкрафта, там де він в співаторстві вони писали з іншими письменниками. Ось так само Остап з Катею над ним працюють, і не знаю, ну тут уже я не буду так прямо, знаєш, казати, коли вони це зроблять, тому що це, як ти казав, складно і непросто. Ось, це такі найближчі перспективи майстрів готичної прози у нас. Питають ще стосовно Вільяма Годжсона. Ну, поки що в планах немає. Це все, ну. Далі Джеф Нун. Теж немає. Ну, тобто, World Dance Anytime. Дивись, це не те, що я проти цих письменників, чи там нас жодним чином не цікавлять. Просто я скажу, що це все дуже, дуже непросто, і, ну, ми роботи поки що над цими проектами не ведуться. Але, ну, потенційно можливо, але це все, знаєш, от, наприклад, як в нас є, значить, нам запропонував перекладач Євгеній Одофрієнко, Кларк Ештона Сміта, збірку оповідань перекладених. Гарний переклад все-таки, але треба купити права. І ось ніяк, знаєш, це все. Тобто, от як тільки ми купили права, і ми оп, і видали Ештона Сміта, але ось. Але. Розумієш, я таких от штук, це ж, ну, їх з кожним виданням, їх там маса факторів, які там впливають на те, да чи ні. Так чи ні, вийде чи не вийде. Ось. Так що такі справи. Так, зараз паралельно спробую подивитися, коли саме помер Кларк Ештон Сміт, тому що щось мені нагадує, що... Ні, це десь там 2040-ві роки, там може десь там звільняться права. А смерть Кларка Ештон Сміт 61-й? Ну так, ну, да, доведеться. Та просто тут наступне запитання стосовно World of Dancing, і тут я сам можу відповісти, що тут просто треба зачекати, ну, років 5, коли це стане free domain, тому що, ну, фактично нема зараз сенсу його купувати на нього права, тому що він нікуди не втече, він не стане прям суперактуальним. Тобто він класний письменник, але він не настільки актуальний, як той самий Бірс, так, був, коли його видали, чи, ну, власне, Лавкрафт. Тому тут просто, будь ласка, почекайте кілька років і, мабуть, все буде так. А далі у тебе питають стосовно Марвіна Піка. Те саме. Роботи не ведуться. І Грем Герман? Теж ні. Все. Ну, не розчаровуйтесь, хто почув ні. Ні від видавництва Жупанського не значить ні українською загалом, тож, ну, можливо, хтось нас ще приймає. А по-друге, нас багато так. Ведеться робіта багато так, так що, ну, десь не буде, десь щось інше буде. Так. Переходимо до української літератури. А тут, ну, про свою любов до серії «Альтернатива», в принципі, ти розповідав майже у кожному інтерв'ю, тож також. Просто можна зазначити це, знаєш, як таку константну характеристику Олексія Жупанського. Він любить серію «Альтернатива» і намагається там видавати от те, що вважає сучасною класною українською прозою. Тож, тут запитання цікавіше, я б сам хотів почути,
от конкретно по пунктам відповіді, як вийдеться цю серію альтернатива, і саме яким критеріям мають відповідати надіслані рукописи, чи існують неприйнятні формати жанри, і загалом як відбувається добір? Так, ну дивись, щоб видатися в серії альтернатива, треба написати гарний, талановитий, цікаву сучасну українську прозу. От. Це може бути або збірка оповідань, або там роман, або навіть щось, не знаю, щось таке, чому немає жанрових визначень чітких. Але це десь має бути, ну, по-перше, там не там 25 тисяч знаків, тому що, знаєш, буває, люди працюють. Ось, хотів би видати книжку, знаєш, так, а ти якась знову зробити там якусь статті на розворот. І, типу, ну, і що з цим робити? Ну, це просто, знаєш, це зовсім такі випадки, звісно, клінічні. Ось, там я рекомендую до якихось регіональних газетах, можливо, там надрукую десь на цій останній сторінці. Так, тобто, жанрово це може бути будь-що, окрім, зараз буде такий великий перелік, окрім класичного фентезі, цих, знову ж таки, там, підліткової прози, детективів, іронічних детективів, ретро-детективів, ну, жіночих романів, любовних романів і там, не знаю, що там ще таке є прекрасне. Це, ну, в нас серія сучасної української прози. Тобто це не мотиваційна література, там, як там перестати спати, з'їсти і ходити в туалет і розбагатіти через це. Ось. Талановиті, гарні, нетривіальні, непроминальні, актуальні тексти, гарно написані, зі смаком, все. Зараз багато хто помилку вважає через якийсь такий перекос в бік, знаєш, якоїсь там певної містики, чи фантастики, чи це якраз отака от серія. Да ні. Це може бути навіть який, знаєш, от гіперреалізм. Що, взагалі вона задумалася, ця серія, як така, знаєш, просто сучасна, гостро актуальна, така, трохи нахабна, цікава українська проза, от саме цього новітнього часу. От все те, що говорили, що ей, нас так само цікава, класна, не шаблонна оця от проза, тому що не зовсім мені там, принаймні тоді, коли серія «Альтернатива» засновувалася, подобалося, що відбувається з нашою українською прозою, яку водночас в той час дуже сильно всі нахвалювали, ну, знову ж таки, всі свої, там, свій, свояка, там, і так далі. Ось, і тому багато в чому через те й виникла альтернатива. Гарні, талановиті, цікаві тексти і все для цього має бути. Ну і знову ж таки, от без оцих, не отака от жанрова, як я це казав, там, без цих детективів, там, любовних романів і так далі. Бо ми цього просто в нашому десь не любимо. А наші помічники ельфи просто навісніють, коли десь хоч на склад, хоч якась така випадкова книжка потрапляє, вони просто викидають. Бо так не можна. Я просто, я ж кажу, я уявляю, от перед очима оцей список рукописів відхилених і непозбувну бентегу від прочитання там перших кількох речень, тому що мені, чесно кажучи, вистачило читати 170 оповідань для антисоціальної мережі, так воно це один місяць. Та, а я уявляю, скільки проходить щорічно рукописів в альтернативу, тому що, ну, поміж письменниками, особливо там мого віку, трошки старше, є такий, як навіть ритуал, що якщо ти пишеш щось контркультурне, ну, тобто, якщо ти пишеш не Young Adult, і не повсу, то треба от податися до видавництва Жупанського спочатку. Ні, загальна думка абсолютно правильна, і це так і є, да. А я навіть скажу, до речі, ну, не так і багато, як ти собі думаєш. Ми десь там за рік до нас приходить десь там приблизно там 13-максимум 20 рукописів за рік. Все. Тобто, як тільки з'являється видавництво якесь нове на видавничій мапі України, то, я так розумію, туди просто зразу всі письменники, яких досі успішно відфутболювали інші видавництва, вони думають, о, ці нові, свіжі,
і свіжим поглядом, незаангажованим, ці мене точно візьмуть. І зараз вони так кидаються прямо. Тоді рукописи летять просто, ти знаєш, от скринька лопається пошто від рукописів. От. А потім, коли проходить рік, рік-два, ці письменники всі розуміють, ей, вони такі самі, як і всі інші. Вони не бачать, що це справді геніальний рукопис, вони його теж відхилили. От. І тоді потік зменшується, і от ми зараз себе, я так розумію, наскільки зарекомендували зовсім такими, знаєш, якимись такими нудними снобськими, не знаю, там цими, нудним снобським видавництвом, що нам не так і багато надсилають, от і це доволі таки добре, і мене це влаштовує. Ось. І як бачиш, навіть інколи вдається щось таке гарне звідти видобути, і тоді ми радо це видаємо. Ось. Так. Стосовно української літератури, досить стисле питання, улюблений сучасний український письменник? Я тут не буду зараз дуже оригінальним, я просто, це ж аж якось до суму стереотипно, але ну, мені справді подобається Сергій Жадан, його творчість, без ніяких, я би лукав навіть, якби сказав інакше. Перед останнє запитання з того, що у нас відібрано, ну, особисто, якщо що, можна не відповідати, на твою думку, чи існує Бог? Ну, ти знаєш, на це запитання майже неможливо відповісти, тому що я не знаю, що, ну, перш ніж взагалі говорити про ці речі, нам тоді треба довго і нудно з'ясовувати, що взагалі таке Бог. Ну, нам треба з'ясовувати спершу визначення Бога, а потім ми ну, от, маємо вже підійти до відповіді на це запитання, розумієш? А без цього визначення я, ну, як я тобі скажу. Так. І останнє читачка, і чесно, от моє улюблене запитання, треба читати повністю. Отже, чесно, поклавши на руку на святе, скажи, чи захоплюєшся ти ультранаціоналістичними ідеями, культивуючи величність арійської раси задля дестабілізації ситуації в країні? І якщо так, то чи щиро ти це робиш? Ну, дивись, як кожен адекватний, чесний, щирий громадянин України, я скажу так. Тоді. Це було таке довге запитання. І така коротка відповідь. Ну так, я розумію. Це трошки було так, не знаю. Діма, вибач, ми тебе розчарували. Отже, ми майже всі читачки запитання більш-менш змогли втілити у нашому подкасті. Я насправді неймовірно тобі дякую за чесні відповіді і за час. У нас, як в принципі ми і очікували, це найдовший подкаст. А все, шановні слухачі, все, що ви чуєте, це необрізана повна версія, тобто немає якихось запитань, які я поставив, Олексій там щось потаємно відповів, і ми це вирізали. Так, тож ви просто просиділи третьою особою поруч з нами протягом 2 годин. Тож, потужно тобі дякую, і останнє вже від мене. Навзаєм, Євгене, да, поки ти не задав, давай я тобі подякую, а то раптом воно буде таке, що я ще дякую, ти перехочу. А давай поки що не прозвучало. Дуже було цікаво, і просто як одна мить це проминуло ці там скільки, 1.5 години, да, приблизно, ми з тобою спілкуємось. Ось, дуже насправді по сутні і твої запитання, і запитання наших слухачів. Ось, і це допомагає, ти знаєш, так трошки навіть ніби говориш сам з собою, якісь речі для себе з'ясовуєш і чіткіше артикулюєш, і це круто. Так. Це, до речі, це дуже класна терапія в певному сенсі, такий подкаст. Ну, я вперше, мене це цікаво. Якось іще треба буде спробувати. Так, тепер кажи своє. Так, до речі, так, от чули, наш подкаст ще й терапевтичну функцію виконує, тож коли вас запрошують, будь ласка, приходьте. Отже, не, запитання насправді суперпросте, що б ти побажав своїм читачам на новий 2020 рік, тому що він наступить вже через 4 дні? Ох, ну ти знаєш, там окрім там традиційних там щастя, здоров'я так, і так далі. Я хочу побажати бути чесними з собою і бути чесними із своїми близькими і оточуючими, і ну, намагатися чинити по правді, робити добре і не робити погано. Ну це дуже просто, але було б класно, якби так хоча б якась певна кількість людей так робила.
Істинно так, і на цих чудових словах ми з вами прощаємося, але дуже ненадовго, оскільки у нас наразі вже записаний новорічний вітальний подкаст, де взяли участь три учасники команди Бабая. І знову ж таки, я боюся загадувати, але скоріш за все, цей подкаст виходить 28 грудня. Ми викладаємо новорічний подкаст 30 грудня, тож ми сподіваємося на те, що ви нас дуже любите і послухаєте обидва. Тож, дякую всім за увагу, нехай все буде химерно. Дякую всім, побачимось в наступному році. Всім щасти.